закладаюся, що існують країни, назви яких ви ніколи не чули. Наприклад, Хаястан, Маср, Мадяр-Орсах. І ні, мова не про якісь невизнані республіки чи країни зі Всесвіту Володаря Перснів. Я говорю про членів ООН, частина з яких розташована поруч із нами в Європі, а одна з них взагалі є нашим сусідом, хоч і не надто дружнім. Згадані назви – це імена добре відомих нам Вірменії, Єгипту та Угорщини, відповідно. Але рідною мовою цих країн. І ми не маємо наміру їх адаптувати. Та й самі держави цього не вимагають. Чого не скажеш, наприклад, про Сакартвело, для громадян якої назва Грузія асоціюється з російським колоніалізмом. Нещодавно ж з'явилися новини про те, що Індія може стати наступною країною, яка здійснить перейменування своєї міжнародної назви. На конференціях Великої Двадцятки прем'єр-міністр країни Нарендра Моді сидів за табличкою зі словом «Бхарат», яке мовою гінді означає «Індію». І з'явилися чутки, що спеціальна сесія парламенту наприкінці вересня обговорюватиме зміну міжнародної назви країни. Користуючись нагодою, ми вирішили розповісти вам все найцікавіше про назви країн і політичні складнощі, які з ними виникають. Чому одні країни змирилися з десятком різних варіантів власної назви, а для деяких важить навіть інше закінчення у слові чи вимова? Як географічні назви стають предметом суперечок? І чи не варто нам усім користуватися автентичними іменами країн? Зрештою, ми обговоримо кейс Індії Бхарату і спробуємо зрозуміти, чого там більше – прагнення деколонізації або ж політичного піару партії при владі. Вперед, не політичні. Для початку трохи теорії та визначень, без яких не розібратись. По-перше, назви країн бувають короткими та повними, тобто офіційними. У деяких країн вони збігаються, наприклад, у України. Але могло бути й по-іншому, адже початково в акті проголошення незалежності стояв варіант «Республіка Україна», та пізніше перше слово прибрали. Вони вирішили, що не буде ніякої республіки. І Дмитро Васильович Павличко сказав мені, щоб я взяв ручку і повикреслював це слово всюди, де я його побачу. Свою думку про цей варіант можете написати в коментарях. Повні назви країн використовують в офіційному контексті та документації, а також тоді, коли хочуть підкреслити саме державу як суб'єкт або юридичну особу. Повна назва країни, як правило, відображає її форму правління. Республіка Болгарія, Ісламська Республіка Мавританія, Князівство Ліхтенштейн. Також вона може вказувати на державний та територіальний устрій країни. Мексиканські Сполучені Штати, Швейцарська Конфедерація, Федеративна Республіка Бразилія. Деякі повні назви країн досить унікальні. Як-от Йорданське Хашимітське Королівство або багатонаціональна держава Болівія. Однак важливішим для нашої сьогоднішньої теми є поділ на ендоніми та екзоніми. Ці слова утворені приєднанням до грецького «номос», тобто «назва» чи «ім'я», та приставок «ендо» та «екзо», що означають «всередині» та «зовні». Відповідно, ендоніми – це назва країни, міста чи природного об'єкта мовою місцевих мешканців. А екзоніми – це назви, які їм дають в інших мовах. Візьмемо, до прикладу, Україну. У більшості випадків наша назва просто адаптується під норми іншої мови. У слов'янських мовах схожість найбільше, тоді як англійське «Ukraine» вже зазнало помітних змін. Вимова французькою ще незвичніша – «L'Ukraine», а турецькою звучить як «Україна». Тоді як через брак ліпших звуків китайською мовою «Україна» – це «Укелан». Деякі назви просто перекладають, як-от «Нью-Зіланд» у нас стала «Новою Зеландією», а United States of America – Сполученими Штатами Америки. United States of America. Що ж, зі словами New та United States усе ясно. А от як Зіланд стала Зеландією?
Тут вже використовується другий спосіб – адаптація місцевої назви під особливості фонетики та граматики іншої мови, щоб назву країни було просто вимовити та утворити на її основі похідні слова. Тому Australia стала Австралією, а Есті – Естонією. Так само країни Ніжер та Найджерія у нас стали Нігером і Нігерією через усталену практику передавати літеру G як G або G. Самі ці країни отримали свої назви на честь річки Нігер, їхньої найважливішої транспортної артерії. Її назва, поміж тим, має місцеве походження і насправді не пов'язана з латинським «нігер», тобто «чорний». Також є ще одна категорія іншомовних назв країн – історично сформовані. Ми називаємо Суомі Фінляндією через німецький вплив, а Літува – Литвою через середньовічну латинську традицію. Аналогічно, країна Шкіперія відома в інших мовах як Албанія. Хоча походження назви достеменно невідоме. А от що нам точно відомо, так це те, яка велика наша вдячність патронам, які нас підтримують. Дякуємо, що ви з нами. Так само ані в Північній, ані в Південній Кореї не вживають слово «Корея» на позначення своїх держав, використовуючи натомість назви «Чосон» і «Хангук» відповідно. Назва ж «Корея» походить від імені держави Кор'ю, що існувала на півострові у середні віки, і яка поширилась серед європейців, коли ті відкрили для себе цю країну. Найяскравішим прикладом різних історично сформованих екзонімів є ось ця європейська держава. Серед своїх сусідів вона відома під назвами, у яких взагалі немає нічого спільного. Germany, Алеманія, Німеччина, Сакса, Ватьє, Тюскленд. За кожною з них свій шлейф сенсів та історії, хоч і не завжди привабливий. Адже, згідно з найпоширенішою версією, ентонім «німець» у слов'янських мовах з'явився від слова «нем» – «німий», «незрозумілий». Чому ж тоді нам не перейти на автентичні назви країн замість історично сформованих? Що ж, ООН від самого початку свого існування займається стандартизацією назв географічних об'єктів, зокрема і країн. З 1967-го кожні 5 років проходить конференція групи експертів з географічних назв. Утім, є маленький нюанс. ООН стандартизує назви країн у межах офіційних мов організації. Тобто про єдиний правильний варіант для всіх мов не йдеться. І на це є декілька причин. Перша. Часто ендонім важко адаптувати до граматики та фонетики інших мов. Візьмемо, наприклад, саму Німеччину, яку нам зручно відмінювати і для якої існують ентонім – німець і прикметник німецький. Якщо ж замінити назву країни на ендонім «Deutschland», то виникають проблеми з похідними формами. Звісно, з часом можна звикнути до цієї зміни. Тому головна причина того, чому ми не змінюємо назви Німеччини, полягає в тому, що самі німці цього не вимагають. Вони просто не мають на це мотивів. А от якими ці мотиви можуть бути, ви зрозумієте у наступній частині відео, де ми розберемо, як географічні назви стають гострим політичним питанням. Будь-яка назва має не лише суто функціональний вжиток, а й символічний. І коли йдеться про країни чи нації, вибір власної назви стає засобом формування спільної ідентичності та пошуку власного місця в минулому та сьогоденні. Назва дає відповідь на питання «хто ми» і «звідки ми». Може вказувати на підставу об'єднання та на історичне правонаступництво. Важливість затвердження назви добре демонструють конфлікти навколо найменувань географічних об'єктів, регіонів, гір та морів. Причому для стороннього спостерігача буває складно розібратися в усіх тонкощах ситуації, адже кожна дискусія щодо правильної назви має свою унікальну та заплутану історію. У 19 столітті такою була суперечка між Данією та Прусією щодо регіону, відомого як Шлезвіг. Або, точніше, Південна Ютландія, якщо обрати позицію данців. Британському прем'єр-міністру Генрі Пальмерстону навіть прописують слова про те, що лише троє людей розуміли суть справи Шлезвіг-Гольштейну. Принц Альберт, який вже помер, один німецький професор, який збожеволів, і я, який уже все забув.
Незабаром після поразки Данії у війні 1864-го Шлезвіг разом з великою кількістю данців увійшов до складу Німецької імперії. Саме тоді назва Сюня-Юлін чи Південна Ютландія стала символічною. Данці використовували її на своїх мапах, а також з нею пов'язали декілька національних легенд. Тому в Данії ви ніколи б не почули запитання «Чий Шлезвіг?». Лише «Чия Південна Ютландія?». Зрештою, після Першої світової у регіоні провели плебісцит, і половина втрачених земель повернулася до Данії. А тепер сучасніший приклад конфлікту, але з не менш старою історією. Вона стосується цих віддалених островів на півдні Атлантики. Їх декілька разів наново відкривали то іспанці, то британці, а перше поселення заснували французи. Зрештою, із 1833 року ними керує Велика Британія. Тож відомі нам вони як фолклендські. А от Аргентина, яка досі має претензії на них, називає їх мальвінськими. І у 1982-му намагалася захопити їх. Про це ви детальніше можете подивитися в історії без міфів. Деякі суперечки щодо назви взагалі стосуються не землі, а водних просторів. Так, Японське море у Південній Кореї називають Східним, а у КНДР – Східнокорейським. Адже стосунки між корейцями і японцями досі мають болючі точки в історичній пам'яті про японську окупацію Кореї. Схожий конфлікт розгорнувся і навколо Перської затоки, яку майже всі країни поруч воліють назвати арабською. Проти виступає лише Іран. Річ у тім, що століттями він був відомий у світі як Персія. Таку назву дали йому спочатку давні греки, а за ним і європейці. Попри це, самі мешканці країни називали себе Ірані, а свою країну – Іраном. Тоді як назва Парс або ж Фарс закріплена лише за одним регіоном країни. Тому у 1935 році під час модернізації країни Шах Реза Пахлаві почав вимагати від закордонних представників називати свою державу Іраном. Але, звісно, назва Персія досі лишається міцно пов'язаною з країною, адже є таким собі брендом, якому вже кілька тисяч років. Що ж, а для українців назва Іран тепер асоціюється з авторитарним ісламським режимом – союзником Росії. Не менш старим брендом, який теж вигадали давні греки, є назва Єгипет. Але на відміну від іранців, єгиптяни вирішили не відмовлятися від своєї відомої античної назви. Хоча самі називають свою країну Міср або Маср, залежно від варіанту арабської. Так, слова мають свою складну історію. А більше про ці історії, особливо з української мови, ви можете дізнатися у книжці Анастасії Левкової «Спільна мова. Як народжуються та змінюються слова». А одному з наших коментаторів може пощастити, адже серед цих чудових людей ми розіграємо в подарунок сертифікат від книгарні «Сенс». Чому ж мешканці Масру не наполягали, щоб іноземці називали їхню країну її справжньою назвою? Швидше за все, просто не було відповідних політичних умов для ухвалення цього рішення. Крім того, ми часто кажемо про країну чи народ, але зрештою зміна назви часто стає ініціативою конкретних персоналій, амбітних політиків чи глав держав. Так сталося в Ірані з його шахом і, наприклад, у Таїланді. До 1939 року офіційна назва цієї країни у європейських мовах звучала як Сіам, а місцевими мовами її називали Королівством Раттано-Косін. На момент зміни назви Сіам був конституційною монархією, і фактично влада належала прем'єр-міністру на ім'я Луанг Плек Пібун Сунграм. Не хвилюйтесь, його називають і просто Пібун. На початку 1939-го він провів репресії проти своїх ворогів і став повноцінним диктатором і союзником Японської імперії у Другій світовій. Пізніше Пібун ініціював конституційну поправку з метою змінити назву країни відповідно до назви раси. Так і з'явився Таїланд. Після поразки у війні та відставки Пібун Сунграма Таїланд знову
знову на декілька років став сіамом. Але після повернення диктатора до влади у 1948-му країна залишилася з тим іменем, яке має і досі. Як бачите, зміна назви країни в інших мовах часто пов'язана з розвитком національного самоствердження та свідомості. Це така собі спроба заявити світу, що на цій землі існує самобутня і вільна країна, яку варто сприймати безпосередньо, а не через чиюсь імперську чи колоніальну оптику. Звісно, ані Іран, ані Таїланд ніколи не були європейськими колоніями. Однак мали при владі амбітних правителів, що мріяли бути на рівні з іншими державами світу і показати свої країни у новому світлі. І навпаки, такі країни як Єгипет чи Корея, Фінляндія та Греція не намагаються змінити екзоніми своїх країн. Хоча свого часу були захоплені різними державами. Можливо, одна з причин те, що їхні міжнародно відомі імена не сприймаються як образливі і не мають суперечливого історичного контексту, який був би актуальним сьогодні. Але чи може так статися, що до влади у цих країнах прийдуть політики, які наполягатимуть на використанні самоназви в усіх мовах? Пишіть свої припущення у коментарях. Наразі головний висновок – це те, що кожен випадок з назвою країни є унікальним і надзвичайно залежить від минулого та контексту сьогодення. Особливо ця унікальність помітна у тонкощах. Наприклад, нещодавно Туреччина ініціювала зміну своєї англійської назви із Turkey на Turkey. Що ж, тепер ніяких дурних жартів про індичку. А інколи предметом конфлікту стає закінчення у назві держави. Це добре відомо країнам, що постраждали від сусідства з Росією, яка нав'язувала їм зручніші для імперії назви. Не Білорусь, а Білорусія. Не Киргизстан, а Киргизія. Не Молдова, а Молдавія. Та що там закінчення? Навіть артикль чи прикметник можуть бути інструментом нав'язування меншовартості. Адже ви 100% чули про нашу вічну боротьбу з артиклем «the» перед «Ukraine». Та й про незмогу росіян сказати «в», а не «на Україні». Для якогось іноземця, не зануреного в наш контекст, це може здатися дрібницею. Але точно не тоді, коли ідентичність і самостійність країни намагаються знищити вже не перше століття. Так само і назва Грузія. Зараз сприймається мешканцями цієї країни як колоніальна і російська. Саме Картвели віддають перевагу назві Сакартвело, а також Джорджії, Георгії в інших мовах. Вірменія також є екзонімом, адже самі мешканці цієї країни називають її Хайястан. Вірмени пов'язують цю назву з легендарним празасновником їхньої країни Гайком. Корінною відмінністю від ситуації в Картвело є те, що Вірменія, як і аналогічні варіанти в інших мовах, з'явилася ще задовго до появи першого росіянина і відображає багатий культурний пласт цієї країни, хоч і достеменне походження цього екзоніму є невідомим. Тепер, ознайомившись з усім контекстом, можемо перейти до нашого головного сьогоднішнього кейсу – Індії. Тобто Бхарату. Чи все-таки Індії? Часто кажуть, що індійська цивілізація – одна з найдавніших у світі. Зрештою, вона встигла зазнати вторгнення аріїв, греків, мусульман і британців, поступово набуваючи сучасних рис та кордонів. Важливо розуміти, держава, яку ми зараз називаємо Індія, складається з десятків народів, що говорять різними мовами, сповідують різні релігії та мають різну зовнішність. А більшу частину історії на території Індії існували країни, що були самостійними утвореннями. Британець Джон Стречі у 19 столітті навіть писав, що різниця між регіонами всередині Індії більша за різницю між Іспанією та Шотландією. Тому ідентичність об'єднаної Індії завжди була предметом пошуку, що зі здобуттям незалежності у 1947-му перетворився на конкретне запитання. Яку назву закріпити у Конституції. За 2000 років ці землі отримали безліч назв, але на кінець 19 століття побутували три найбільш популярні – Бхарат, Хіндустан та Індія. Як пише французька дослідниця Катрін Клементін-Оже,
ці назви аж ніяк не синоніми і відображають геть різні пласти сприйняття та уявлення про національну спільноту. Бхарат – найстаріша серед назв, що зустрічається вже у давній літературі санскриту. У цих текстах Бхарата позначала землі, на яких панувала брахманічна система суспільства. Інакше кажучи, Бхарат підкреслює спільну культуру та соціальну парадигму, в якій існували спільноти Південної Азії. Всередині цього культурного простору виникли різні вірування – індуїзм, джайнізм, буддизм, сикхізм. Але всі вони належать до драхмічних релігій зі схожими атрибутами. Але є одна релігія в Індії, що не вписується в цю схему – іслам. І саме з ним пов'язана друга назва регіону – Гіндустан. Слово «гінд» з'явилося спочатку у перській мові через викривлення санскритського «сіндх», до якого згодом додалося закінчення «стан», тобто «країна». В історії Індії Гіндустан асоціюється з пануванням ісламських завойовників. Вони у 16 столітті вперше об'єднали під єдиною владою більшу частину сучасної Індії. Тому назва «гінд» або «гіндустан» пов'язана з політичною централізацією та порядком. Пізніше вона набула релігійних та націоналістичних відтінків, зокрема у гаслі «Хінді, Хінду, Хіндустан», що можна умовно перекласти як «індієць, індус, Індія». Власне, Індія і є третьою назвою. Вона з'явилася ще в античності і відтоді використовується на Заході. Самі ж мешканці Бхарату Гіндустану засвоїли назву Індія в часи британського панування. Тому вона має подвійний контекст. З одного боку пов'язана з колоніалізмом і його наслідками, а з іншого – з новою ідентичністю, що виникла в цей час для об'єднання Бхарату Індустану проти британської влади. Тобто, якщо дуже коротко і спрощено, то Бхарат – це духовна назва. Гіндустан – націоналістична, а Індія – назва, яка об'єднує та відображає різноманіття країни, але з нотками колоніалізму. Під час створення Конституції від варіанту «Гіндустан» відмовилися і, зрештою, зупинилися на компромісному. У англомовній версії Конституції усюди вжито назву «Індія». На початку першої частини у розділі «Назва і територія Союзу» значиться – Індія, тобто Бхарат, є союзом держав. А у версії на хінді навпаки – Бхарат, тобто Індія. Отже, дискусії щодо відмови від назви Індія і повного переходу на варіант Бхарат не є новими. Чому ж вони раптом набрали обертів у 2023 році? Головна причина – парламентські вибори наступного року, на яких Нарендра Моді вже 10-й рік буде прем'єр-міністром. Щоб подолати правлячу партію у 2024 році, опозиція об'єдналась в один блок. Яке це має значення в контексті дискусії між Індією і Бхаратом? Варто подивитися на назви. Політсила Нарендри Моді називається BJP – Бхаратія Джаната Парті – Народна партія Бхарату. А об'єднана коаліція опозиції має абревіатуру Індія. Indian National Developmental Inclusive Alliance. Про своє створення Союз Індія оголосив цього літа, постійно використовуючи гасла на кшталт «Індія проти Моді» або «Індія проти BJP». Власне, це пояснює, чому задля піару у відповідь «Провладна партія» та «Моді» вирішили натякнути на використання назви «Бхарат» не лише в хінді, а й в англійській мові. Також цей крок є продовженням політики Моді та його партії на розвиток гіндуїстського націоналізму в Індії, що негативно сприймають представники релігійних та етнічних меншин, а також ліва опозиція. Крім політичної неоднозначності, перейменування має і технічні проблеми – його вартість. Так, ребрендинг африканської країни Свазіленд, яка змінила свою назву на Есватіні у 2018 році, оцінили у 6 мільйонів доларів. Цю суму вирахували, порівнявши витрати з вартістю зміни назви бренду у великих компаніях. І для Індії ці витрати, згідно з таким підходом, становитимуть 172 мільйони доларів. І це щонайменше, адже кількість перейменувань для такої великої країни здається грандіозною. Однак головне питання все-таки не у грошах, а у доцільності перейменування та у сенсах, які воно пропонує.
Імена країн – це важливі символи, що формують ідентичність громадян та нації, а також формують уявлення про країну за кордоном. Внутрішня назва країни, ендонім, майже завжди відрізняється від зовнішньої, екзоніму. Інколи це лише різниця у звуках і вимові. Але частіше за все назви зазнають сильної трансформації, або взагалі мають геть інше походження та вигляд. І у більшості випадків це окей. Так само окей, коли країна вирішує, що прагне змінити свою назву в інших мовах. Це може бути з різних міркувань: пошук нової ідентичності, національне самоствердження чи боротьба з наслідками колоніального панування. Оскільки назви завжди вплетені у ширший культурний та історичний контекст, вони не можуть бути просто назвами, а завжди мають додаткові значення. Відмінності між якими загострюються в часи внутрішніх та міжнародних конфліктів. Так чи інакше, зміна назви у місцевій мові або іноземній – це серйозний крок. Це варто розуміти і тим, хто агітує за такі зміни, і тим, хто виступає проти них. Так само варто пам'ятати, що кожен випадок унікальний, тому не може бути універсальних рішень. Що ж до Індії, тобто Бхарату, тобто Гіндустану, то остаточне рішення, звісно, лишається за місцевими політиками та громадянами. Оскільки Індія – демократична країна, її назва не може змінитися з волі монарха чи диктатора. Для цього потрібна підтримка щонайменше 2/3 нижньої палати парламенту. Саме таким є шлях винесення змін до тамтешньої конституції. Враховуючи постійні політичні перегони, важко сказати, чи настане колись консенсус щодо цього питання. Пишіть у коментарях і ви, чи варто нам перейменувати Росію у Московію, а також які теми нам варто порушити у наступних відео. До зустрічі, неполітичні!